нацьки кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, єди нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, єди нас нема, стань для батька нормальним. Ти знову купиш струйові німецькі шуси, твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Щиро дякую. Я з величезним задоволенням хотів би запросити на цю сцену Юлію Володимирівну Тимошенко. Слава Україні! Я дякую, що ви прийшли на нашу зустріч. Я розумію, що можливо... Я розумію, що тут не дуже тепло і не дуже уютно, може, на площі, але я думаю, що нам з вами буде тепло, тому що ми багато років з вами одна команда, одна родина, і ми доклали всі з вами, всі люди доброї волі, всі патріоти України неймовірних зусиль, щоб Україна була щасливою. І сьогодні я приїхала до вас в велике свято. Сьогодні святкує вся країна, патріотична, вся українська Україна святкує століття Буковинського віче. Дорогі мої, мені дуже просто шкода, що таке свято, прекрасне свято, сторіччя встановлення нашої державності, нашої незалежності, яке увійшло в історію на рівні з такими великими подіями, як Акт Злуки, як Четвертий універсал, як створення Західноукраїнської Народної Республіки, що це не святкує сьогодні вся Україна як національне свято. І я переконана, що якраз листопадовий чин, Буковинське віче, дуже скоро, після всіх процесів, зв'язаних з виборами, перетвориться в загальнонаціональне свято. Тому що нам є чим пишатися. Уявіть собі, 100 років назад – у нас з вами не було держави, не було нічого, але, не маючи держави,
в надрах української нації. Вже були створені всі структури, всі системи, які були готові для того, щоб ствердити українську незалежність. Була і армія, січові стрільці, була і еліта, яка не мала іншої мети, ніж служити Україні і будувати українську державність. Були і сильні орговики, і натхненні люди, і єдність, була єдність українців. І ви знаєте, що важливо, що не маючи державності, але в ту хвилину, коли з'явилася історична мить цю державність ствердити, то українська нація настільки була сильною, що вона зробила це. І зробила 31 жовтня, 1, 2, 3 листопада без жодного пострілу, тому що все було готове. А ще що важливо, що коли проголошували таку велику річ, як хочемо до України, на площах і майданах Буковини, а конкретно Чернівців, то проголошували віче не депутати, не посередники, не представники, а люди зібралися на площах і сказали: хочемо до України. І це означало, що тоді слово людей було надзвичайно вагомим. І якщо вони сказали: хочемо до України, то ніхто не міг це заперечити або зіпсувати цей поступ. І з того моменту були закладені надійні підвалини створення української суверенної держави. І з того моменту було продемонстровано, що єдність українців – це єдина запорука успішності, процвітання і, власне, взагалі нашого права на життя – єдність. Сьогодні ми вже 27 років маємо незалежність. Ми маємо суверенітет, маємо всі органи влади, ми маємо конституцію, ми маємо все. І тільки одне питання виникає. А чому ми на своїй власній землі з усіма можливостями, з ресурсами, з землею, з заможніми надрами, з сильними інтелектуальними людьми, чому ми щасливими не можемо бути? І тоді треба просто подивитися, а чи ми, українці, всі, від сходу до заходу, від півдня до півночі, впливаємо на те, як будувати наше життя? Чи впливаємо ми на те, як приймаються рішення в нашій державі? І якщо тоді, 100 років тому, можна було вийти на віче, сказати своє вагоме слово, і вже ніхто не міг від цього відвернути, то сьогодні у нас є стаття в Конституції 5, де написано, що народ – це єдине джерело влади. І що ви захочете, те і буде. Скажіть, будь ласка, в реальному житті це відповідає дійсності? Це, на жаль, не є реальністю сьогодні. А друге, що є в нашій Конституції сьогоднішній, там написано дуже чітко, що вся земля, надра, ресурси, все, що у нас є, належить народові. Це теж одна стаття Конституції. А чи є так сьогодні? Сьогодні категорично цього немає. Ми, як суспільство, як народ, нічого не вирішуємо, нічого не контролюємо, ніщо нам не належить, крім того, що важкою працею копійки ці вирвані. І тому виникає питання, а хто тоді за нас будує життя? І хто нам пропонує всі ці зміни, так звані 144 реформи? Я іноді думаю, якщо буде зроблена 145, 146 і 147, то ми навіть до виборів не дотягнемо, реально. Тому що, реформи унікальні. І я думаю, що, на жаль, ці позиції Конституції залишаються абсолютно нереалістичними, і вони ніяк не впливають на наше життя. А ще в Конституції записано, що у нас безкоштовна медицина, освіта, що у людини є вільний доступ до системи судочинства, і що судді правосудні, і багато чого ще написано. Я питаю, чи ця Конституція працює насправді? Мені говорять, так треба просто виконати цю Конституцію, вона ж у нас є. Я вам говорю, що якщо цю Конституцію можливо не виконувати, і нікому за це нічого не буває, причому, що б не зробили на вищому, середньому чи нижчому рівні чиновників, нічого не буває.
Це означає, що Конституції немає, вона не працює, вона не формує наше життя. І коли ми з вами пройшли десятки виборів після отримання незалежності, дві революції, одна з них наджертовна, і це тільки змінило обличчя на посадах, але не змінило сутності, не змінило